Працювати чи не працювати вчителем? Дніпровські педагоги усе частіше відхрещуються від роботи у школі. Нині у місті близько 100 вакансій. Найважчі із пошуками учителів англійської, математики та фізики. Наша журналістка Оксана Марченко дізнавалася, у яких професіях освітяни шукають кращої долі. А ще чому після тривалих пошуків повертаються до викладання? Дивіться сюжет «Детали підсумків» спеціально до Дня вчителя. Дніпро, 42-га школа. Нині тут працює понад 40 вчителів. Штат укомплектований, та цього літа перед стартом навчального року не вистачало аж 6 педагогів. Людмила Валентинівна, директор закладу, зізнається, знайти достойних учителів було складно. Для нашого закладу це була велика кількість. Я переживала, щоб закрити всі вакансії. Майже всі вакансії було закрито через сайти роботодавчі в мережі інтернет та завдяки співпраці з відділом кадрового забезпечення департаменту гуманітарної політики. Учитель англійської, математики та фізики. Ось цих предметників відшукати найважче, кажуть у мерії. Нині по усьому Дніпру залишаються вакантними близько 100 місць для педагогів. Трохи попрацювала і пішла зі школи пані Яна. Викладала українську мову та літературу. Недовго, усього кілька місяців. Мені сказали welcome, але зарплата в нас 1300. І тут же я подумала, порадилась і пішла далі в бізнес, і тут же в мене була зарплата піарника 6. Ну, є різниця. А я пам'ятаю свою першу роботу – це телебачення. Друга робота – це бортпровідник Дніпропетровської авіакомпанії «Дніпроавіа». Потім почався шлях безпосередньо комунікатора. І від фахівця з піару до директора з комунікації, так я собі росла, розвивалася. Альтернативу школі знайшла і Софія. Відразу після отримання диплома філолога подала у репетиторство. Розповідає, така робота куди краща, бо має вільний графік і сама вирішує, де, коли та з ким працювати. За годину заняття просить 100-150 гривень. Працюючи репетитором, я можу заробити гроші так само або навіть більше, якби я працювала в школі. Але мене не приваблює ця вся паперова робота. Я не хочу сидіти ночами перевіряти 150 зошитів контрольних, диктантів. Я не хочу псувати собі зір, нерви. Щороку у вишах Дніпра та області випускають сотні потенційних педагогів. Та працювати за спеціальністю йде хіба що кілька десятків. Увесь тиждень, поки сюжет готувався до ефіру, ми намагалися знайти того, хто відверто зможе розказати нам, чому порожні учительські крісла. Проте нам відмовили усі, без винятку. Звідки нестача кадрів, нам розповіли, та не на камеру. Ось головні причини. Заробітна плата – 4 тисячі гривень. Саме стільки отримує у середньому молодий педагог, який тільки прийшов працювати у школу. Статус освітянина. Скільки ми чули історій про неповагу до учителів. Соціальна підтримка. Чи багато педагогів отримують додаткові виплати, надбавки, премії? Технічна база. Хто погодиться працювати у старому класі без комп'ютерів та без підручників? Тим часом у міському управлінні освіти мене запевнили. Роблять усе, аби учительська професія стала привабливою. У нас в цьому році 5800 педагогів отримали медичну страховку. По-друге, починаючи з липня місяця і навіть по теперішній час, у нас відбувається відпочинок зовсім безкоштовний на базі селища Орловщина. Питання про підвищення заробітної плати обговорюється, наскільки мені відомо. Та навіть без цього одне можна сказати напевно. Попри усі негаразди, учителі готові віддавати себе школі і дітям. Good morning, my dear friends. Good morning, dear teacher. Very glad to see you today. Are you ready to learn? Yes, dear teacher. We are ready to learn. Це Оксана Григорівна. Працює у школі селища Слобожанського перший рік. Про усі проблеми в освітній сфері знає, але каже, то її не бентежить. Це моя рідна школа, я навчалася тут, виросла у цьому селищі, тому я дуже рада, що зараз маю можливість дати знання на такому високому рівні, щоб вони вільно володіли англійською мовою. Це моя мрія з дитинства і так, я щаслива, що вона збулася. Не відмовлятися категорично від учительства раді
ладять і досвідчені педагоги. Якщо ви дійсно любите працювати з дітками, приходьте в школу, працюйте, пробуйте себе. Може, дійсно це ваше. Пам'ятаєте Яну, яка за 10 років тому відхрестилася від учительства? Вона таки повернулася в школу. Щоправда, у вищу. З вересня працює в університеті внутрішніх справ. І каже, тепер щаслива. Головна причина, чому я тут, це тому, що я обожнюю працювати з людьми і з дітьми. Оксана Марченко, Антон Філіп, Богдан Пападін та Євген Лопатніченко. Деталі підсумки.